власне, ми стоїмо з вами на нинішній площі Конституції, яка стала фактично місцем, де понад 100 років тому було проголошено радянську владу в Україні. Це сталося ще в 1917 році, але остаточно більшовицька влада в Україні закріпилася тільки в 1919-му. І, власне, на цій площі стояла будівля дворянських зборів, де і відбувалося проголошення радянської влади. В радянській історичному каноні це називається саме так – проголошення радянської влади в Україні на першому всеукраїнському з'їзді Рад. Зрештою, в 1919 році, в січні місяці, більшовики вже остаточно оселилися, скажімо так, оселилися в Харкові, і з того часу Харків став першою столицею радянської України. Відповідно, тут перебували і органи влади радянської України, Всеукраїнський центральний виконавчий комітет і Рада народних комісарів власне Української соціалістичної радянської республіки. Коли в Україні вирував голод 1921-23 років, все ж таки голова Раднаркому Раковський міг звернутися до міжнародної спільноти, що він і зробив, і, власне, в Україну надійшла певна допомога. Вже в 1932-33 роках таких повноважень, і, власне, як і Наркомату закордонних справ, не існувало. Тобто Україна втратила навіть оту дрібничку суверенітету, незалежності, яку умовно мала до проголошення Радянського Союзу. Як тодішній диктатор Сталін не міг собі уявити Радянський Союз без України, так і сучасник його в тому ж самому Кремлі Путін так само не може уявити собі власне Росію без України. І очевидно, що війна проти України, в тому числі, яка почата була в 2022 році, та це можливо в тому числі і є таким символічним кроком щодо того, що до сторіччя створення Радянського Союзу Україна знову буде підкорена росіянами. Але завдячуючи нашому героїчному спротиву, в першу чергу нашим Збройним силам, сьогодні Україна живе як суверенна, незалежна держава. Я впевнена, що так і буде, тому що це історія, яка буде продовжуватися. Наскільки я знаю історію нашу, також ж насильно присоєдняли до Радянського Союзу. Наскільки я пам'ятаю це, ну як, з історії знаю, читала, і ну це ж, вибачте, не можу українською мовою, ну припадосілося це по-другому, в будь-якому випадку, в совєтське время. Так, как будто це було, ну, как бы, теж нас від чого-то освобождали, від старого режиму, буде новий, ну ви ж знаєте, як заводи робочим, земля крестьянам. Мы уже отделились, мы уже Украина, мы независимое государство. То есть возвращаться к прошлому никто же не хочет. Они хотят відновити все це заново, проти в них не вийде.